Да, їхав з роботи, ключ, пропустив машину, включив поворот, повертаю. А тут світ такий, та самий слабенький. Думаю, мопед їде, бо у нас мопедами хлопці теж вечором їздять. І включив поворот і сюди пройду. Бух, таке, на такій скорості перли хлопці, вже може здоров'ячі. Я ж не знав та саме, поворачую, тільки у двір хотів заїжджати, а вони як бубухнули мене. Це давно, хто його пустив сюди?